Він знайомить місцевих жителів, перш за все, чинодіївців, мукачівців, закарпатців, з славними сторінками минулого. Так як на такій території, як Закарпаття, існує дуже багато замків, і якось гріх був, що тут не проводилося жодного реконструкторського фестивалю. Проведення фестивалю – це була ініціатива Йосипа Бартоша. Він був одним із ініціаторів, він до сих пір залишається одним із співорганізаторів. Ну і в такому замку неможливо не проводити фестиваль, так як цей замок має душу. У 2001 році його художники, Йосип Бартош особисто, врятували від загибелі. А в 2012-му тут замок вже почав жити таким повноцінним життям на повні легені. Ну, я думаю, фестиваль прописки ніколи не змінить. Ми приїжджаємо дуже часто на, взагалі-то, майже кожні такі, вибачте, свята, День Сосвят. Щоб пропагувати здоровий шлях життя, здоровий шлях стосунків та лицарського добу. Ну, вибачте, вдається, тому що ця малеся вже нас, майже на сувеніри розібрала. Ну так, цікаво так подивитися, щоб знати для себе. Ну і так, просто приємно так подивитися, щоб... Середньовіков'я, це ж дуже така цікава тема.